Ми можемо впливати на думку сусідів, принаймні намагатись впливати на думку наших сусідів з Євросоюзу щодо того, що відбувається в Україні і в нас на Волині, зокрема. Те, які репресії чиняться, скільки повісток висилають на допити, скільки кримінальних справ знову відкривають лише за останній тиждень, воно не може лишатись непоміченими. Ми хочемо, аби консульство відреагувало на тих очільників, на тих чиновників, які чинять репресії проти мирних майданівців, проти протестувальників. Не заважайте, будь ласка, проведенню. Не заважайте проведенню. Заважаю. Дайте звуку і стоять. Не заважайте. Не тиснуть. І ви, пане Солоненко. Звуку стайте, не заважайте проведенню. Ну давайте, ви починайте, беріть ручку. Значить, всі активісти, хто хоче підписати це звернення, перший шиба ставить. Підпис. Будь ласка, з тої сторони, напевно. Так. Є. Подивіться, якщо дозволите, так? Значить, наша сьогоднішня акція. Це представники Євромайдану, депутати, активісти і так далі. Справа в тому, що на Волині зараз розгортається чергова хвиля політичних репресій. Значить, буквально зараз вже відкриті три кримінальні провадження стосовно активістів Євромайдану. Перше – це по акції економічного бойкоту, яку ми проводили. Ось я маю москвич, 4 роки за статтею по хуліганству, її сьогодні переслідують. Є акція представників, акція, які брала участь «Автомайдан», яких також сьогодні репресують і буквально вчора визивали на допити. І є кримінальне провадження, в якому йдуть близько 120 активістів-депутатів, євромайданівців, автомайданівців, журналістів, які викликають до міліції, до прокуратури давати відповідно свідчення і так далі. Тобто, з нашої точки зору, це є тиск і репресії на представників Майдану. Що ми хочемо? У нас є прохання до вас. Це звернення ми підготували. Ми вважаємо, що організаторами репресії на Волині є 4 особи. Це начальник міліції обласної пан Терещук, це прокурор області пан Барака, це екс-губернатор Борис Климчук і сьогоднішній губернатор Олександр Пашкаленко, керівник партії регіону. З нашої точки зору, саме вони сьогодні, саме вони сьогодні організовують ці репресії. Ми просимо вас розглянути можливість підняти питання на польському рівні, на європейському рівні стосовно оголошення цих осіб персонами нон-грата в Європейському Союзі. Тобто заборони в'їзду цим 4 людям. Ну що, всім дякую. Вам також. Боремося далі. Тримайтесь.